На крайніх двох тижнях проходили жорсткі бої в Ірпені, і на сьогодні на 95% території Ірпеня знаходиться під нашим контролем. Зараз проводяться наступальні дії. Наступальні дії для того, щоб завершити звільнення населених пунктів, через які проходять дороги, які, по яким можна перекидання ворогам своїх підрозділів. Звичайно, що тільки обороняючись, не можна досягнути успіху. Тому на багатьох напрямках наші проведені наступальні дії. Зараз територія контрольованої зони набагато більше, ніж вона була на початок агресії. Тобто вона у нас не тільки Київ і Київська область, а навіть ми вже вийшли на кордон Чернігівської Житомирської області. Нашим партнерам, за ту допомогу, яка надається, ми цінуємо, використовуємо її, використовуємо вміло. І, як правило, кожна ракета досягає своєї цілі. І про це свідчать ті матеріали, та техніка, яка ворожа техніка, яка знищена. Масштаби цієї агресії настільки великі, що ми витрачаємо щоденно тисячі снарядів, і нам потребує, звичайно, допомоги і поставки против Air Defense System, протитанкових комплексів, засобів артилерійської розвідки. Ну і багато іншого. Слава Україні! Ми сьогодні завершуємо крапку звільнення Балаклія, першого великого міста. Під час нашого наступу я впевнений в тому, що це не останнє місце. У нас попереду Куп'янськ, який вже наполовину взятий нашими військами. Попереду Ізюм, ну і багато інших. Тому сьогодні офіційно ставимо крапку зачистки цього міста і піднімаємо наш державний прапор. Церемонії підняття державного прапора приступайте! Прапор піднятий!